Це в одній квартирі зібрались п'ятеро дівчат. Вони – учениці 8 класу Світловодської школи номер 3. Разом вчать уроки. Для охорони він взяв ще 1000 московських стрільців. Відтоді московські війська завжди були в резиденції лівобережного гетьмана. Ми навчаємося, тому що у них вдома холодно, і вони приїжджають до мене, щоб навчатися та вчити уроки. Я покажу вам свій щоденник. У мене тут записані усі завдання, які нам задають на канікули, які йдуть вже місяць. Відправляють в телефонному режимі батькам, а батьки передають нам. Ми не навчаємося вдома самі, а приходимо вчитися разом, тому що тут хтось знає більше, хтось менше. Ми один одному допомагаємо. Невідомо, чи дадуть нам опалення. І невідомо, коли підемо до школи. Але вже дуже хочеться піти до школи, тому що вдома вже набридло сидіти. До однокласниці приходять погрітися, розповідають Анастасія і Дар'я. У цій квартирі автономне опалення. Я живу на Бойко 25, це на Таборищі, і вдома дуже холодно, майже 12 градусів. Температура 12 градусів. Від канікул доньки втомилась, каже мама Маргарити. Йду на роботу і переживаю за свою дитину, тому що вона цілий день на самоті. Що вона тут робить, з ким вона тут робить. Дівчинки 13 років, так вона була повинна, змушена йти до школи, вона під контролем. А так місяць вдома і постійно на телефоні: «Маргарита, що ти робиш, де ти?» Це квартира сусідки, у неї централізоване опалення. От зараз на градуснику 10 градусів. Це тільки днем, а ночі ще холодніше. Люди кажуть, що на слідущу неділю теж діти не підуть в школу, що буде відпрацьовувати, вроді би, як по суботам. Це школа номер 3 Світловодська, одна з 8 шкіл міста. Навчання тут призупинили 28 жовтня. У цій школі навчаються 500 учнів. Місяць тут порожні класи, каже завідувачка господарства. Зараз ми в класній кімнаті школи, де займаються діти першого класу. В класі температура, показує термометр, 5 градусів. Школа у нас готова до прийняття теплоносія, але вона знаходиться на самій вищій точці, куди доходить тепло. На жаль, котельня дає слабий тиск, і тепло до нас не може ніяк дійти. Температури зовсім немає. Є у нас теплорамка, в якій показують манометри давлення 0, температура 9 градусів. В тому не приходить тепло в школу. Батареї у школі холодні, каже заступниця директора. На третьому поверсі є класні кімнати з плюс 1, плюс 3, на другому поверсі 3-4, і тут внизу 5 приблизно середня температура. Наказ у нас був з управління освіти про те, що надати певні параграфи для навчання дітям, але ж ви розумієте, ми і навіть намагалися це зробити, але без детального пояснення діти не опанують новий матеріал. Всі 6 котелень підприємства «Світловодськпобут», що забезпечує місто теплом, працюють, каже директор. Школи, дитячі садки, інші гуртки, доми культури, інші бюджетні сфери – це невід'ємна частина також, як і будинків. Ми не маємо технологічної можливості опалювати, условно, один дитсадок чи одну школу. Не маємо. Вони всі запітані на совєтки. Так, да, теплоносій подається, але він на сьогоднішній момент, ми розуміємо, що не тої температури, яка необхідна для того, щоб були комфортні учоби для навчання. Але це питання вирішується, і ми ще раз підтверджуємо, що графіки подані, і я вважаю, моє підприємство, мої оператори, які заходять зараз на суботу, неділю на зміну, вони мають ці всі документи, і вони будуть його дотримуватись моїм наказом непрекословно. І на понеділок подивимося на ситуацію. Я думаю, вона краще буде значно. Тепла немає у жодній міській школі, говорить начальник управління освіти. Теплоносій отримують, але він дуже занизький, тому температурний режим в самих приміщеннях низький. 11, 14, 13, 12 градусів. В жодній школі міста Світловодська навчання не відбувається через температурний режим. Каже, канікули відпрацюють. Перші два тижні ми відкоригували за рахунок дистанційного навчання, воно реально відбувалося, за рахунок учівлення програми. А останній тиждень і цей тиждень, п'ятий, будемо казати так, ми передбачаємо за рахунок використання зимових канікул. За словами Геннадія Френкеля, коли у школах Світловодська відновлять навчання, вирішуватимуть у понеділок. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.